Всім привіт! Сьогодні я вирішив поділитися з вами 5 советами, що вам робити, щоб ніколи не було скучно. І так, совет номер 1 – це зрозуміти, що життя дається нам прожити тільки один раз, і нам більше ніхто другого шансу не дасть. Повір мені. Совет номер 2 – це поки ми тратимо свій час на якісь вечеринки з друзями, тусовки, ходиш в клуби, там, ще тратиш свій час зря, твоє життя спливає і тобі ніколи цей час не повернути, а ти міг його використати з користі. Так що думай. Совет номер 3 – це займись спортом. Він надає дуже мощну енергію, яка заставляє тебе рухатись вперед, і тобі ніколи не буде скучно, якщо ти займаєшся спортом. Це перевірено багатьма людьми. Совет номер 4 – це путешествуй. Путешествує також надає дуже мощну енергію, також Емоції. Путешествий надає дуже великі емоції, яке тебе заставляє рухатись вперед. Так що путешествуй, там, злітай на море, сходи в гори, там, сходи просто погуляй. Це також надасть енергію. І п'ятий совет, який я можу дати, це читайте книги. В них є дуже багато інформації, яких можна дізнатися, просто інформація огонь. І наостанок я скажу, що в цьому світі є дуже багато вещей, які ви ще не бачили, де ви ще не були. Завжди є чим зайнятися в цьому світі, так що давайте, не скучайте, вам ніколи не буде скучно тепер. Оставляйте свої лайки, підписуйтесь на канал.